Всім привіт! Ви на каналі Комп'ютерна технологія. Сьогодні у мене в огляді буде комплект бездротовий клавіатура плюс мишка від фірми Afotech. Моделька, точніше, F-Styler FG1010. Працює цей бездротовий комплект на технології 2,4 Гц. При цьому має енергозберігаючий режим. Хто користується бездротовими комплекторами Afotech або просто бездротовими мишками, комп'ютерними. Перші ці мишки, де, навірно, новіші зараз теж, не вистачало на довгу батареї. Я думаю, що цю технологію допрацювали, і цей комплект буде тримати довше. Ну, це треба перевіряти, і зразу вам не скажу, чи правда, чи ні. Вибрав між двома комплектами, там була класика від Afotech, більшим ходом клавіш. Вибрав такий більш мультимедійний варіант, хоча той теж був мультимедійний, але там класичний варіант. Чим цікавий цей варіант? Подивимося з другої сторони. В полочці все красиво розписано. Все, звичайно, на англійській мові написано. Працює цей комплект на відстані від 10 до 15 метрів. DPI мишки є з перемикачем від 1000, 1600 і 2000. В принципі, для звичайної роботи офісного комплекту це цього достатньо. Теж для дуже швидких ігор, в принципі, 2000 DPI може вистачати. Батареєчки в комплекті йде дві батареєчки 2A Alkaline. Нано-ресівер встановлюється в мишки. Це модель RN-100. Є його серійний номер заводський. Якщо, наприклад, загубили, то, в принципі, по цьому можна буде знайти, прикупити такий. Заявляють, що батарея буде працювати до 12 місяців, залежить від того, як ви користуєтеся. Є функціональні клавіші, такі, як, при яких ми можемо використовувати мультимедійні функції даного комплекту. Працює воно від Windows 7, 8, 8, 1, 10. Не потрібно ніяких драйверів скачувати. Все, в принципі, працює зразу, коли ми встановлюємо. Крім даний комплект. Гравіровка є російська, українська і англійська. Так, у нас є колір темно-сірий. Що в комплекті? Сама клавіатура, подовжувач USB, для того, що, наприклад, якщо у вас спереді немає от USB роз'єма, то ви можете цим подовжувачем під'єднати до заднього входу USB вашого комп'ютера і включити сюди передатчик, наприклад, от, типу так. І вивести його десь на період, якщо, наприклад, буде поганий сигнал, щось вам там мішати під вашим мишкою, тобто під вашим комп'ютером. Отак буде виглядати це. Такий подовжувач, десь біля, мабуть, метра. Не більше, я думаю, десь біля метра. Також є гарантійка всередині. 15 місяців термін роботи, підготовка до роботи. Тут підключаємо приймач до вільного USB, встановіть його на відстані 1,5 метра від місця розташування комплекту. Відкрийте нижні стороні маніпулятора миші батарейний відсік, встановіть акумулятор і батарейки. Також встановіть акумулятор батарейки відсік клавіатури розташованої на нижній стороні. При установці батарейки дотримуйтесь полярності. Недотримання полярності призводить до виходу складу, що не підлягає гарантійному ремонту. Якщо все правильно зробити, комплект вмикається автоматично. Так, драйвер постава, умови гарантійний, дійсний, все. Дата продажу, діапазон частот 2400-2483,5 МГц. Максимальна потужність передавача становить не більше 10 мВт. Не бажано розташовувати приймач ближче 50 см до монітора. Місце приймача не повинно перевищити 1,5 метра. Сейф там, тобто, якщо металева якась шафа, чи у вас металевий, наприклад, стіл, там, то може стабільно не буде працювати, чи якийсь там пристрій. В комплекті йде дві батареєчки Alkaline, Excel, звичайних 2А. 1,5 вольтові. Їх повинно вистачити, як заявляє виробник, десь на
рік. Ну, в принципі, 12 місяців. Всередині. Так, ми поки не будемо підключати батареєчки. Просто підключу я свої, тому що це не мій комплект. Надію, що там буде той комплект, щоб батарейку працює. І так, у нас темно-сірий колір. Є також такий темно-голубий. От ця вставочка йде голуба, от, наприклад, з самої мишки. Так, у нас колесо. Кнопка є центральна, боковушки клацають непогано так. Є перемикач DPI від 1000 до 2000, те, що я сказав. Знизу ніжки 3 штучки, з них вона велика. Перемикач включення-виключення, якщо ми не користуємося, виключаємо. Якщо ми користуємося, включаємо цей передавач. Модель FG10, серійний номер, 1,5 вольт, 4 мА. Медичина. Відкриваємо відсік. І дивимося, чи є тут акумулятор. Якщо тут є акумулятора нема, то ми візьмемо свої іншої мішки. І відключимо ось такий варіант. Тут передавач сам йде в комплекті. Також ми його можна, якщо ми десь подорожуємо, цей передавач назад доставляємо. І, звичайно, включаємо. Все. Оптика не світиться, ніяк не реагує. Немає ніякого. Так що режим економічний. Дістанемо клавіатуру. Клавіатурка теж непогана. Знизу йде оця сіра підкладочка. Такий цікавий сучасний стиль. Ця підкладочка, якщо буде темно-голуба, то тут голубого кольору буде така підставочка. Сподобалось мені в цій клавіатурі, що клавіші нажимаються дуже м'ягенько. Мені подобається реально клавіші, що так м'ягенько нажимається. Все печатаємо. Ну, інколи можна не попасти в дану клавішу. В клавіатурі є вивід вологи. Якщо, наприклад, волога попадає десь, ми там щось розлили, то є відвід вологи. От є раз, два, три, чотири таких відвідника. У нас чотири ножки. Крім цього, у нас є відключення. Так його відкриваємо підставки для того, щоб його зробити вище. Ну, так довніше друкувати. Відсік у нас така ж сама. 2А батареєчка, ну, в даному випадку акумулятор. Також, якщо, наприклад, модель FGK10, отак, 1,5 вольт, 10 мА. Медичина. Якість матеріалу хороша. Ну, по запаху теж на смак не буду використовувати. Так, і підключаємо ми передатчик, наприклад, сюди. То, щоб перевірити дану клавіатуру, ви можете зайти на сайт перевірки клавіатур і пробігтися по всім клавішам. Є в нас включення от нумлока, капслока підсвітка і скрінлока. Крім цього, якщо, наприклад, вона не використовується в сні, оцей нумлок може моргати отак. Я так розумію, що відключення клавіатури виглядає, коли ми відключимо передатчик на мишки, в принципі, бо тому що я от не бачу, де виключення клавіатури, не видно. По функціональним клавішам FN в нас, як ми привикли, звикли в ноутбуках, він йде після контрола. В даному випадку його тут немає. І, в принципі, трішки неудобно. Це така звичайна історія, як з Вінга клавіатурою от в мене. В принципі, такі оце підсвіткою також була в огляді. Ну, Вінга з підсвіткою біла клавіатура хороша, ну, при світлі вона от так виглядає, трошки виїдає при темноті краще. Воно, звичайно.
в день бажано виключати підсвітку, тоді якийсь там це, якщо нажимаємо клавіші на цій клавіатурі, на цій, то автотеч реально, вона не така тиха в порівнянні з Вінгою, але як для мене, то мені більше подобається друкувати на автотеч клавіатурі. Так, по функціональним клавішам пробіжимося. По функціональним клавішам FN зажимаю, F1 це в нас запуск музикального плеєра на комп'ютері, F2 менше гучності, F3 більше гучності, F4 в нас через FN виключення взагалі звуку, F5 попередній трек, F6 слідуючий трек, F7 плей-пауза, F8 стоп, F9 в нас, якщо ми в браузері використовуємо, то ми вертаємось на домашню сторінку. F10 – запуск почти, F11 – запуск мій комп'ютер, F12, я так розумію, що можливо, це кнопка, яку можна запрограмувати. У швидкості рухається все швидко. Перевірку клавіатури. Перевірка. Мишку ми використаємо, значить, так, нажимаємо, так, так, є центральні клавіші, далі. І побігли отак. Ну, функціональні клавіші тут не покаже. Отак ми перевіряємо клавіатурку. Все, клавіатура і мишка працює. Все, всім дякую за перегляд, ставимо лайки, підписуємося на мій канал, чекаємо нове відео, підписуємося в групу «Комп'ютерна технологія» на Фейсбуці, підписуємося в телеграм-канал на телеграмі. Ссилочки є на моєму каналі з боку на вкладинки. Все, до нових зустрічей, всім пока, дякую за перегляд.